Заборонити промислову вирубку та експорт українського лісу за кордон. Чи врятує Карпати закон про мораторій на вирубку та вивезення кругляка? Нині з України незаконно експортують 70% якісної деревини. За кордоном з неї роблять меблі і знову везуть до нас. Якщо закон про мораторій запрацює, ліс залишатиметься в Україні. Це відродить занедбані деревообробні підприємства, які дадуть нові робочі місця, і попередить екологічну катастрофу. То зараз страшенно вирубали люди. Ви розумієте, там пішли подивилися, то страшне щось творить. Хто коли хоче, вдень чи вночі, чи що, рубають і рубають і рубають. Зелені легені України по-варварськи знищують. Особливо активно вирубують Карпати. Причому роблять це здебільшого безшумно і абсолютно незаконно. Під пилу потрапляють не лише пошкоджені дерева, а найцінніші породи смереки, дуба і бука. А потім усе лісове багатство, гори, ділки поспіхом вивозять за кордон. 60-69-70, беруть сюди 70 один рік. Це дерево могло ще рости, це одна із найцінніших порід наших лісів. За одну годину можна звалити дерево, його розкрижувати на дрібніші частини, які вже потім погрузити на автомобіль. Порушники в більшості приїжджають вже спеціально підготовлені, вони вже знають, скільки їм треба людей. Перед тим вони йдуть в те місце, оглядають. Лісники про крадіжки дізнаються тоді, коли деревину вже вкрали, бо один працівник має вберегти 500 гектарів. Ми не маємо ні машини якоїсь, щоб ми могли їздити, ми не маємо зброю, лісників забрали. Раніше ж лісники ходили хоч в ліс тепер вночі не піде. Врятувати українські ліси від тотального винищення мав би багатостраждальний закон про мораторій на вирубування та експорт кругляка. Через потужне лобі експортерів деревини його довго не могли ухвалити. Більш ніж місяць тому це нарешті вдалося. В ньому забороняється на 50 років промислова рубка, а також вивезення за кордон лісопиломатеріалів. Значить, якщо за кордон будуть вивозити, це будуть вивозити вже готову продукцію, такі як меблі, дерев'яні будиночки. Бо поки вивозять саме сировину, всі потужні лісокомбінати знищено, меблева галузь ледь животіє. Ми продаємо матеріал за кордон, а потім купуємо втридорога виготовлені з нього меблі. Якщо закон запрацює, то врятує вітчизняну деревообробну галузь і не допустить екологічної катастрофи. Створення робочих місць – це енергетична незалежність при інвестуванні в енергетичну галузь. І це, звичайно, охорона довкілля і екологія. Три проблеми, як мінімум, ми вирішуємо нашим законопроектом і низкою пов'язаних законопроектів. Але документ уже півтора місяці на підписі у президента. Усе начебто через зауваження Світової організації торгівлі, яка проти будь-яких експортних обмежень. Щоправда, автори закону припускають, насправді низка лобістів, зацікавлених у вивезенні за межі країни кругляка, задіює усі можливі важелі, аби переконати главу держави не підписувати документа. Оксана Кваснишин, Євгенія Овчинникова, Остап Трущук, Факти ICTV.